Експеримент розпочали о 10:30 біля Малої академії мистецтв. Тут у листопаді сталася аварія. На місці – автомобіль та велосипед. Ті, що зіштовхнулися у листопаді. Поліція частково перекрила рух транспорту. Цей слідчий експеримент проводять, щоб підтвердити або спростувати покази, які надала Саєнко. Встановлення показів, які були надані учасниками дорожньо-транспортної пригоди, свідками. Тобто спочатку були дані письмові, сьогодні ці всі письмові пояснення перенесені фактично на територію. Передні слідчі експерименти були з двома свідками, сьогодні було з учасником ДТП Наталією Саєнко. Були просто підтверджені ті покази, які давалися Наталії Саєнко одразу після дорожньо-транспортної пригоди. Раніше з нею слідчий експеримент не проводився. Проведемо з нею не тих погодних умовах, скаже не так, прийдеться ще раз щось робити, перероблювати. Ми перевіряли її покази, вона вказала, що вона змогла вказати траєкторію руху. Адвокат родини Левченків Геннадій Олейніков каже, є сумніви щодо точності проведення експерименту. Є така тенденція не дуже хороша. Ця сторона захисту Саєнка намагається всіх свідків, які є, давати покази, що Артем їхав на дуже великій швидкості. Наприклад, сьогодні вже був рекорд. Встановлено, що він виїхав з парку на десь скоростю 27 км на годину. А це не відповідає дійсності. Хлопець був 14 років, сьогодні середнього росту, сьогодні був хлопець десь під 2 метри 19 років. Різні хлопці, треба вибирати одежу, який не їхав, щоб можна його було бачити. Експеримент тривав близько 4 годин до 14:20. Минулого разу його провели 6 лютого. Тоді він тривав близько 7 годин. Нагадаємо, 6 листопада минулого року на пішохідному переході неповнолітнього велосипедиста Артема Левченка збив позашляховик. Це сталося біля Малої академії мистецтв у Полтаві. Кермувала автівкою 34-річна полтавка Наталія Саєнко. 7 січня після 2 місяців коми хлопець помер в обласній лікарні. 9 січня у Октябрському райсуді Полтави суд обрав Наталії Саєнко запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту строком на 2 місяці. Каріна Попова, Олексій Липоватий та Микола Єрьомінко. Новини ЮА Полтава.